Доброго вечора. Привіт всім, я Сергій, слава Богу. Нас доктор Тинала Тіснислав і Юля, наші пастори, хотіла поділитися по нашому служінню онлайфа, що було в нас по воскресенні, що я поняла про тайну царства. І що про тайну? І що означається до цього всього? Що тайна, це кому дана тайна? Дітям Божим, і до цього все по те, що приймають Слово Боже. І за цього, ну, є така тайна, що комусь дано, комусь не дано. Люди можуть ізучати Біблію, але не розуміють до цього всього. То, що не всі можуть бути багато, можуть бути люди вже там апостоли, там лідери бути, а потім раз вони ушли. Чого вони ушли? За те, що не розкрита тайна. І ми повинні по Словам Боже розуміти, людям очі порозкривати, людям дати, щоб вони понімали це тайно, то що є це Слово Боже, це через Господь, і Він дає не всім, але понять треба і по волі Боже, і за цього всього ми повинні і розуміти, і з цим все. Ребята, кому цікаво, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.